найцікавіше те, коли ти починаєш приступати до того, що ти хочеш сідати і ти хочеш працювати. Але перед тим це теж певний процес, тому що тобі потрібно налаштуватися, тобі потрібно зібратися думками. Звичайно, що треба пережити певні і пропустити через себе певні емоції, певні сюжети, які ти вже практично бачиш, але ти ще не бачиш їх, як вони мають композиційно виглядати. Відчуваєш вже одразу все від твого настрою, від твого душевного стану, яка кольорова гама тебе вже починає оточувати, в яких фарбах ти вже пливеш. І ось тоді твоя рука чує твоє серце, і вона сама починає малювати. Береш олівець і пробуєш. От тоді ти отримуєш величезне задоволення. Бо коли ти заставляєш себе і ти пробуєш поставити перед собою якусь конкретну тему, і вже по цій темі там вже буде якісь муки будуть. А щоб цього не було, звичайно, це треба пережити. Я люблю дуже роботи, які мають сюжети, які мають глибокі сюжети, які розповідають, які говорять. Для мене мені подобається, коли створюються цікаві образи, людські образи. Вони теж можуть говорити рухом, очами, руками. Я дуже люблю руки. Взагалі, навіть коли спілкуюся з людьми, я часто звертаю увагу на руки. Вони так багато говорять, очі і руки. Тому, напевно, так часто я і зображаю їх в своїх роботах. Я часто можу фотографувати якісь цікаві моменти, можу фотографувати якісь цікаві плями, природні плями, наприклад, кору дерева, чи там я дуже люблю фотографувати саму воду, колір води. Воно мене вже, це як фактура, виходить, так я її використовую в роботі, вони мені дуже допомагають створювати плями, так, композиційні плями. Світло-тінь? Світло-тінь, воно вже в процесі йде, так, але все ж таки бавитися з самими фактурами мені подобається. А потім вже, звичайно, готується лінійний малюнок. Техніка давня, але не настільки, скажімо, десь 17-18, кінець 17-го, скоріше більше 18-20 найбільш поширене століття. Власне, це тоді, коли, як правило, я знайома, так, зі склом, це була народна ікона. І українська. Як правило, українська ікона на склі була найбільш поширена на Поділлі. Так. Як правило, це малювали селяни. Це такий був дуже, можна сказати, і десь і вигідний вид мистецтва, тому що можна було на шматочках скла малювати, використовувати задній малюнок, свій вже заготовки, так, кілька разів. І це дуже швидко робилося, потім швидко мішалися фарби, розмальовувалося. Як правило, це робилося не одна іконка, а їх було багато, тому що потім були торги, були свята, і люди вивозили ікони продавати так, на якесь свято біля церкви. Ось, це був цілий процес, до якого була залучена вся родина, бо діти мішали фарби, так, а потім треба було викласти на сонечко, бо скло довго сохне, і діти мали контролювати, щоб по тим роботам не поскакали кури, кицьки, так, пси, тому, звичайно, що в цьому була задіяна вся родина. Ось, у нас на Закарпатті я так не зустрічала, щоб настільки було поширене це мистецтво, народне мистецтво, так, живопис на склі, але ближче до Марморощини дійсно цей вид мистецтва поширений. Взагалі я починала працювати, вивчати техніку скла якраз завдяки іконам на склі, і мені потрапила до рук, мені порадили, так, коли показували, як ця техніка взагалі виглядає.
Це були румунські ікони, великий альбом, товстезний, великий, гарний альбом. Я дуже мрію такий мати, це була позичена річ, але я малювала ці ікони як копії. І я так вивчала цю техніку. І я не могла їх перемалювати, бо вони всі настільки гарні були в кольоровому плані, в образному плані, дуже гарні. Українська ікона, вона по-своєму гарна. Вона є більш яскравою. Це є такі чисті кольори, жовтий, червоний, зелений, синій, такі приземлені кольори. Вона по-своєму теж дуже цікава і дуже гарна, народна ікона. Там дуже гарна стилістика. Не дивлячись на те, що прості люди, народні митці, але вони настільки стилізували, можливо, вони навіть над цим не задумовувалися, але настільки вони вміли передати сум Діви Марії, так, якщо це стосувалося того сюжету, радість ангелів. Ну, те ж саме руки ми можемо зустріти, так, вони навіть дивно, так ніхто би і не намалював, якби хотів би подумати і намалювати складені руки або руки в молитві. А от в народній іконі такі речі зустрічаєш, вони є неймовірно гарні. Що необхідно для того, щоб ікона була одухотвореною? Це треба бути самому такому одухотвореному, відчувати благодать. І в твоєму, по-перше, в твоїй душі має бути спокій, бо інакше ікона вона не вийде. Ти можеш її технічно зробити, але вона не буде теплою, вона не буде такою щирою, вона не буде обіймати. А ікона, вона має бути із захистом і вже на тебе дивитися з великою любов'ю, бо коли ти на неї дивишся і коли ти молишся, то ти маєш відчути ту любов і той захист, правда? Вона має це тепло випромінювати оту любов і це світло. І ось тому, звичайно, в душі треба мати такий певний спокій, багато-багато любові. Ти себе маєш її наповнювати з усього, з сім'ї, з роботи своєї, з людьми, з якими ти спілкуєшся. І, власне, таким чином тоді ти можеш. Діло не в тому, що ти готовий в цей час малювати. Ні, тоді тобі просто хочеться. Це своєрідне енергетичне наповнення? Енергетичне, звичайно, енергетичне. І, як правило, позитивною енергетикою. Добром, теплом, любов'ю. От все, що пов'язано з світлом, так? Все, що людина може сама відчувати і дарувати іншим. Я народилася в сім'ї, дуже любимій мені сім'ї. Моя мама була вчителем, зараз вони не працюють, вони вже на пенсії, вона працювала в школі довгий час. Батько в мене будівельник, майстер на всі руки. Але при тому всьому це сім'я дуже роботяща. Це такі газди, які мають свій будинок, величезний огород, і плекають кожну рослиночку, сад і так далі. І мама дуже старається для сім'ї, дуже багато робить, прикладає зусиль, щоб всім нам було добре. І коли ми були дітьми, так само. В сім'ї відчувалося завжди, ми брали приклад, так, нас вчили любити працю. Ми були дуже працелюбними, я так би сказала. А чи був у мене тоді талант, я цього не знаю, тому що такої тяги в нас в сім'ї не було художників. А так в мене тато десь такий був творчий, він там десь пробував якісь із дротиків викладати роботи, з крупи і так далі. Це він так займався, це його було таке хобі. Але художників, як таких, в сім'ї у нас не було. І тому мені здається, що якийсь прийшов такий період часу, коли мені потрібно було обирати собі шлях,
то я пробувала себе бачити в якомусь в образі якоїсь професії. І мені той образ художника дуже, от він мене переслідував. Такий, я хотіла над чимось творчо працювати, я хотіла щось нове вивчати, щось для себе нове брати. І от, власне, напевно, що якщо мені Боженько дав там трошки таланту, то якраз через працю, через те, що прийшлося дуже багато над собою попрацювати для того, щоб, по-перше, поступити в училище, так? По-друге, вивчитися там. Бо поступили студенти, мої одногрупники, однокурсники, які вже мали художні школи, репетитори і так далі. У мене цього нічого не було. І мені потрібно було до них якось, я ні в якому разі не хотіла бути гіршою. Якийсь такий, це завжди так переслідувало мене. Мені не хотілося, мені краще кращою бути, але тільки не гіршою. І, звичайно, що для цього потрібно було багато працювати. Я багато часу проводила в аудиторії. Не скажу, що я була настільки чесною студенткою, бо деякі пари я пропускала, але всі знали, що я, якщо не є там на українській літературі, допустимо, то я, звичайно, там десь в аудиторії сиджу і я малюю. Вихідні, канікули, літні канікули я проводила в училищі. І я пам'ятаю, я тоді таке задоволення від цього діставала. А коли я вже відчула, що в мене виходить, а ще якщо підійшов викладач і пояснив, що Вікторія, це треба зробити так, а можна ще інакше. І тоді оце дійсно, коли ти любиш роботу, коли вона тобі виходить, це тоді таке задоволення працювати, величезне. У мене були дуже хороші викладачі. Взагалі, якщо говорити про художнє училище, я навіть не згадую його як навчальний заклад як такий, як велика просто сім'я. Ми тоді якраз такими були – студенти і викладачі. Ми допомагали. Були всяке, ми могли дістати десь, нас могли наказати, нас могли покритикувати. Ми, як студенти, гарячі голови, ми могли щось натворити. Це, звичайно, не без цього. Але у всякому разі у нас завжди був діалог. У нас завжди, це справді відчувалася така велика сім'я. Хоча викладачі завжди змінювалися. Нас викладала Надія Ярославівна Дідик на першому курсі. Потім довгий час у нас викладав Ковач Антон Михайлович, він був моїм викладачем довгий період часу, і, власне, він, можна так сказати, він мені привив любов до живопису саме, бо я так якось більше тягнулася, можливо, до графіки, до чогось такого, але, по-перше, він показав своїм власним прикладом, бо він біля нас часто малював, він з нами сидів, ми разом були. І, по-друге, такі поради, настанови, що така заразив живописом. А потім, я дуже пам'ятаю тему, ми вивчали живопис на склі. І я не зрозуміла цю техніку. Я так вимальовувала з одного боку, я розуміла, що треба дати лініями обвести контури і дати колір, зафарбувати. Я не думала, що я маю дивитися з іншого боку. Я робила все так, щоб мені було гарно з цього боку, де я малюю. Тому оце перший твір у мене оригінальний. Він ніби і не вийшов, але він вийшов, як вийшов. Ось. А вже потім я довгий час почала малювати такі графічні роботи, де акварель і туш. Туш, перо, фломастери різні, за різною шириною. Ось. І коли побачив мої графічні роботи художник, він у нас викладає також зараз і в коледжі, Юрій Дикун, а він малює на склі, то він так дивився і каже: слухай, а ти не хочеш спробувати цю таку роботу саме перевести на скло?
Для мене це так дивно було. І ось якраз тоді він мені показав саму технологію. Я почала працювати на маленьких спочатку шматках скла, потім на більших. Я переводила свої роботи і, боже, це дійсно гарно і такі незвичайні для мене були ці роботи. Вони не були схожі ні на кого, вони якось так випадково в мене вийшли. І ще воно перенеслося на скло, вивчаєш техніку, яку ти не знала раніше. І воно так дуже... Для мене це просто було цікаво. Це було як відкриття. Моє особисте відкриття. Звичайно, що цей живопис знає багато художників, так, пробували малювати. Але для мене це було відкриття. Як народжуються ваші сюжетні роботи? А сюжетні роботи треба переживати. Треба цю історію народити і в ній прожити. Я дуже багато гортаю журналів, гортаю художніх творів, різних художників вивчаю. Так? І, власне, я дивлюся їхні історії. Так? Кожна робота – це є історія. Якщо це не книга прочитана, вона по-іншому прочитана. І вони тебе можуть прям наштовхувати на сюжети. І ось такі історії мають спочатку зародитися, так, а потім їх потрібно виплеснути, трансформувати так, у роботу, скомпонувати так, і таку, як написати розповідь. Але ти її не читаєш, ти її бачиш, вона сама за себе розповість. Хоча кожна розповідь, кожному глядачу окремо, вона розповідає по-своєму, вона розповідає свій сюжет. Кожен може побачити свою історію. І це теж дуже цікаво. Сюжетні роботи, вони дуже цікаві. Над ними треба багато попрацювати, тому що це не тільки ідея, а це і композиція, і це і знаходження самого образу, декоративне його оформлення, тому що скло, воно все ж таки дуже потребує декору. І коли там той декор є, то вона є багатою, вона є гарною роботою. У вас сім'я творча? Як допомагає вам, чи заважає, чи, можливо, складності є? Те, що наша сім'я творча, це допомагає, тому що ми є однодумцями, мистецтво нас об'єднує. Взагалі, сім'я – це маленька країна, так, держава. І завжди, як в державі, є фактори, які її об'єднують. Так само в сім'ї має бути щось, що нас об'єднує. А в нас такого є багато. Так? Це і любов до дітей, це і любов до дому. Але нас об'єднує мистецтво. Ми часто обговорюємо свої роботи, у нас є плани свої. Це дуже добре те, що ми можемо спланувати свої персональні виставки, парні, так, сімейна виставка. Це дуже цікаво, воно справді тримає так сім'ю в такій міцності, цілісності. Я не можу собі, в даній ситуації, звичайно, що було життя і було мистецтво і творіння і до Бориса, але зараз, скажімо, це би було, я думаю, значно важче. І зараз я собі цього уявити не можу, тому що він може нічого навіть не говорити, але тут він поряд зі мною працює. Ми працюємо в одній, так, зараз майстерні, коли холодно. І це таке, як пленер, і ти так відчуваєш себе, тобі і не скучно, ти підійдеш, тобі принесуть каву, а от ти підеш, звариш каву. Ми маємо можливість поговорити. Якщо не виходить, як ти думаєш, що з цим робити?
І він завжди, ще не було такого, щоб він сказав, ну розберись, або я не маю часу, або я зараз зайнятий. Ні, ніколи не було. І завжди, от знаєте, ще такий цікавий момент, коли ти малюєш цілий день, чекаєш, Борис приходить з роботи, і те перше питання, ну що ти сьогодні, ти доробила свою роботу? І тільки знімає одяг, він вперше йде, ну ідім, поглянемо, що ти сьогодні, що ти зробила. І це приємно. Тому що ти відчуваєш, що то все не байдуже, тому що є людина, яка турбується про тебе, цікавиться тобою, і йому цікаво, що я роблю, і я когось цікавлю в цій сім'ї. Зараз період війни важко, наскільки мистецтво допомагає пережити ці хвилини трагічні? Коли почалася війна, це був такий період якогось такої тиші, внутрішньої тиші душевної. Ти не бачив нічого, що тебе штовхало до творчості. Якась така пустота в душі. І ми якийсь певний період часу ми не малювали. А потім кожен хотів прилучитися, кожен хотів, тому що ти спочатку думаєш, Боже, треба вивчати, як користуватися зброєю, а хто знає, як тобі ж потрібно щось робити, війна. Кожен по-своєму це сприймав, так? Якийсь страх все одно був. А потім ми по-іншому, вже це, коли вже цю думку ми вже сприйняли і ми вже зрозуміли, що відбувається, то кожен хотів прилучитися до цієї справи тим, чим може. І так, і от ми художники. Що ми можемо зробити? Зрозуміло, ми сітки плели, сітки здавали, ми збирали одяг, все, що всі і інші робили. Але потім Бориса виникла ідея, що потрібно малювати, скільки ми можемо, здійснювати, постійно робити ці аукціони, продавати роботи, тому що таким чином збирати кошти і кожного разу, чим ми можемо допомогти, то в таких акціях завжди потрібно було брати участь. Я теж, ми обоє брали участь в таких виставках. Найбільше, звичайно, Борис. Він ось до сьогодні вже стільки часу, а в нього не знаю навіть, чи зміг би він сформувати зараз свою сучасну виставку, тому що він постійно, останні роботи, які він малює, практично всі роботи йдуть на ЗСУ при кожній можливості. Тому ми залучені таким чином. Якщо в нас буде можливість ще чимось зайнятися, якщо ми зможемо ще чимось допомогти, звичайно, що ми будемо залучатися. Тому що це пройшло через нас таким болем. Воно інколи буває, що не витримуєш новин, не витримуєш. Я особисто дуже реагую на поховання. І я потім не можу до себе прийти довгий період часу. Мені це викликає такий біль страшний. Мистецтво лікує? Так. Мистецтво дуже. Взагалі творчість лікує. Чим би ми не займалися. Дуже добре, коли людина знайде в собі бажання щось творити, щось робити. Я не кажу, що це обов'язково має бути малювання, ні. Але чимось таким займатися, у що тобі захочеться вкладати душу свою, любов свою. І коли ти дуже в цій роботі своїй, то в тебе немає часу ні на негативні якісь думки, ні якісь посили, так, негативні. Ти навпаки більше, ти лікуєш, ти виліковуєш свою душу, ти виліковуєш свій емоційний стан. Тому що в кожного з нас зараз ситуація далеко не проста. Ви брали в багатьох виставках, які для вас найбільш важливі, і всеукраїнські, і зарубіжні? Та, напевно, так важко виокремити, бо всі важливі виставки. Мені дуже подобаються виставки
наші обласні, які присвячені до якихось подій. Різдвяні виставки, пасхальні виставки. Чому? Тому що ти заходиш в зал і ти бачиш, що наша традиція жива. Кожний закарпатський художник, він оцю традицію, традиція краю, так? Культура краю, вона ж має свої основи, свої духовне наповнення. Ми мусимо зберегти свій менталітет, ми мусимо зберегти свою культуру, свої традиції, ми мусимо це передати своїм дітям. Звичайно, що це осучаснюється все, так? Але тим не менше, бо є різні, ми писанки малюємо різними теж новітніми техніками. Ми цікаві, але писанка живе, вона несеться тисячоліттями. І тому я дуже люблю, я люблю обласні наші виставки, всеукраїнські. Часто ми здаємо роботи, але не дуже є можливість поїхати і бути присутнім на цих виставках. І отримую величезну радість, коли ми маємо персональні виставки. Мені дуже було приємно, коли в нас була ціла серія персональних виставок з Борисом. Називалася виставка «Двоє». І так, це дуже було приємно. Навіть наші роботи, вони якось так поєдналися. Ми працюємо в різних напрямках, але вони такою стали єдиною такою хвилею. Це приємно, мені подобалося. Як сприймають наше мистецтво за кордоном, зокрема ваше? Ви знаєте, живопис на склі навіть в Україні це, не можна сказати, дуже поширене явище. Так? Це мистецтво, яке воно не заумирає, але рідкісне. Так? Пояснюється тим, що техніка складна, довготривала, потрібно довго працювати над роботою, і, звичайно, важко такі роботи трансформувати. Якщо ти хочеш кудись повести виставку, все-таки це скло, і якщо воно розіб'ється, то ти його вже не поміняєш, бо розбивається вся робота, і все, і її нема. Тому, звичайно, що, якщо за кордоном, то це є новітнє, це є щось таке, чого вони ще не бачили. Напевно, що, знаєте, ми вже бачили все, там і модерний живопис, і графіки, і класиків, але коли ти йдеш склом, а таке ми ще не бачили, і це цікаво, і це дуже багато людей приходить на ці виставки, цікавляться. Потім тебе розшуковують. Є така художниця, малює на склі, нас зацікавила, ми хочемо подивитися. Якраз переживаємо прекрасний час, весну. І вона вже кожного ранку ти виходиш і кожен раз ти бачиш, нова квіточка розцвіла, нове життя з'явилося у дворі. Дерева розцвітають, оці бруньки, все зеленіє. Я дуже люблю цей період часу, весна і літо. Це, очевидно, мої пори року, де я себе дуже комфортно почуваю. Знаєте, оця краса, вона тебе так наповнює, справді, енергетично сповнює. Так, я згадую завжди, я дуже люблю в цей час їздити до мами. Часто їздити, кожний раз, особливо в цей час, тому що я сама з мікрорайону Доманинець, так, коли село Доманинці, я дуже люблю свої Доманинці. Мені вже багато років, але все одно, як тільки я до Канального мосту під'їжджаю, і тільки я ступаю, починаються Доманинці, я по-іншому дихаю, і в мене по-іншому б'ється серце. Мені так здається, бо я так себе інакше відчуваю. А в такий час, якщо ви будете їхати, ви проїдете міст, канал, і просто подивіться направо. І вас тепер зустріне величезна, перша хата, друга хата, величезна біла магнолія. Це така невіста. Вона стоїть, вона вже зустрічає всіх, хто в'їжджають в Доманинці. Я це завжди так сприймаю. І повертаєшся в інший бік, в кожному дворі бордова, рожева магнолії.
У мене домовинці пов'язані весною з магноліями. Дуже. Я дуже люблю магнолії. Це така краса і в кольоровому плані, і це пахне весною, і життя таке дає одразу.